Дивовижне звучання мелодії. У музеї західного та східного мистецтва перейшов концерт одеської саксофоністки Анни Степанової з екстравагантною назвою «Сакс у музеї». Лунали композиції від барочної музики до сучасної. Разом з творами класиків, зокрема Баха та Вівальді, Анна виконала твори відомого композитора Роберта Маріно, які італієць присвятив одеситці. Кожна програма особлива. Вона поєднує в собі не тільки різні музичні інструменти, але й різні жанри. Ми сочетаємо різні види жанрів. Це музика, поезія і живопись. От, мабуть, от така от ізюмінка буде сьогодні. Я хотіла би висказати слова благодарності народному депутату України Сергію Ківалову, який вже не перший рік підтримує нас. Міжнародний конкурс саксофоністів «Золотий саксофон», міжнародний фестиваль «Сакс-академія» і мастер-класи знаменитих саксофоністів в Украине. Это не первая наша с Анечкой программа, но обычно это были мои поэтические вечера, которые она любезно сопровождала музыкой, а сейчас я участник. Концерти саксофонної музики традиційно збирають повні зали. Я посещаю її концерти вже дуже давно. Мені дуже подобається, особливо мені зараз понравилось произведение Роберто Маріно, італійського композитора. Прекрасно зіграно, одразу видно, що це профессионал своего дела. Каждый концерт Анечки, он наполнен особым смыслом, и каждый отличается. Интересная программа, интересные выступления. Концерт пройшов напередодні гастролей та майстер-класів у Китаї. А вже 11 листопада в Одеській Кірсі саксофоністка презентує п'єсу, яку їй присвятив відомий український композитор Мирослав Скорик.